все той дуб, який проростає із серця України. Він бачив всю нашу історію. Про тисячолітній дуб з Різняка, розповідає Василь Шкляр, до такого велетня не зміг не торкнутись і представник партії «Укроп» Олександр Шевченко. Думаю, що наснаги і сили той дуб надасть. Із холодноярським енергетичним зарядом укропівці рушають до Черкас. Саме тут партійці розгорнули свій праймеріз. Одну з кращих виборчих традицій політична сила запозичила із Заходу. Ми єдина політична партія в Україні, яка серйозно до цього поставилась. Праймеріз – це частина тої традиції, того права, тої культури політичної, яку Америка і Західна Європа вже прийшла давно. Підтримує таку ініціативу черкаський письменник Василь Шкляр. Ми йдемо сьогодні на боротьбу з брехнею і з злодійством, які запанували в нашій країні. І я вірю, що якщо ми досягнемо цієї мети, то все зробимо, бо укропівці, повірте, інакше б я не був серед них, уміють тримати слово. З метою своєї програми черкащан ознайомив кожен з трьох кандидатів на президентських праймеріз. Ні, нашу свободу в нас не забере ніхто. Тому ми починаємо зміни з себе. Ми, я маю на увазі, команда «Укропу». Те мирне небо, яке тримають хлопці на сході України, воно для нас надзвичайно важливе, а ми зі свого боку. На території мирні, так звані умовно мирні, повинні все робити для того, щоб забезпечувати можливість воякам воювати і тримати це мирне небо. На переконання укропівців, боротьба за припинення торгівлі з окупантом та за повернення грошей корупціонерів за кордону має оздоровити економіку України. Якщо ми не змінимося самі, якщо ми не почнемо боротись, то ми не поборемо і ніхто нам не допоможе. Але якщо вже цитувати пророка українського народу Шевченка, Тараса, боріться, поборете, і Бог нам допомагає. На Шевченка Олександра Леонідовича, 171, член партії. Опісля праймеріз Олександр Шевченко поділився можливими перспективами країни. Я би хотів, щоб дійсно країна наша була збудована по принципах, знаєте, такої гідності і правди. Щоб кожна людина, яка би засновувала тут підприємство, чи українець, чи то іноземець, інвестор, щоб коли вони прийдуть, щоб вони знали, що ті правила, коли вони прийшли, вони були одні, і ті самі правила будуть через 10, 20, 30 років. Нині ж ця політсила завершує річне турне країною у себе, ознайомити людей зі своєю програмою, а також, аби обрати претендента від партії для участі в майбутніх президентських виборах.